Дошкільнята з понеділка також йдуть на карантин. У дитячих садочках Чернігова сьогодні порожньо. До вечора тут працюють тільки дві чергові групи на весь заклад. У групах дітей небагато. Сьогодні наша група восьма чергова. І до нас сьогодні прийшло 14 дітей з чотирьох груп. Більшість дітей залишилося вже вдома. Батьки розуміють становище. Сидіти вдома малятам доведеться 3 тижні. Вихователі вже зараз починають сумувати, адже звикли до підопічних. Дуже буду сумувати за своїми вихованцями. Аліна Сабашук чекає, поки донечка поїсть. Забрати дитину вирішила в обідню годину. Під час карантину разом з дітьми буде сидіти вдома. Не засмучується, адже вважає, що обмежувальні заходи потрібні. Я можу собі дозволити сидіти вдома з дітьми. Гуляти будемо окремо від дітей, карантин є карантин, краще все-таки попіклуватись про здоров'я за своє. Більшість вихователів під час карантину піде у відпустку, каже завідувачка садочка Світлана Нікітченко. Наші вихователі пішли в відпустку, багато пішли в соціальну відпустку, бо у нас вона залишилась. Деякі вихователі пішли на 14 календарних днів. За свій рахунок нас не пішло, жодна людина не пішла. А ті, хто залишиться працювати у період карантину, байдикувати не будуть, запевняє керівниця закладу. На них чекає багато роботи, будуть розробляти методичний матеріал.